Ну, в Україні створили морські дрони для встановлення мін. Про таке повідомляє видання The New York Times. Якщо до цього було відомо лише про катер камікадзе, то тепер і про варіант морського дрона для дистанційного мінування та патрульну платформу для виконання чисто розвідувальних завдань йдеться в публікації. Долучаємо Валерія Рябих, це директор з розвитку інформаційно-консалтингової агенції Defense Express. Пане Валерію, слава Україні вам. Вітаємо вас. Героям слава, вітаю студію, вітаю шановні глядачі. Пане Валерію, якщо говорити от про ці дрони, про які пише New York Times, які в теорії можливо використовувати для встановлення мін, от чи зафіксовано вже вашим виданням, безпосередньо вашою компанією, використання таких катерів? Можливо, є навіть з ваших особистих джерел приклади операцій, які були здійснені за допомогою таких дронів? Ну, тут ми можемо констатувати, що подібні безпілотні апарати, вони можуть бути, і про це свідчить характер подій, який відбувався на Чорному морі. І, по суті справи, от нещодавно, на початку грудня, самі окупанти визнали, що таке може бути. Річ у тім, що на початку якраз грудня цього року в своєму спеціалізованому виданні морському окупанти написали про бойове тралення, яке було проведене в акваторії Севастополя. От, до речі, перепрошую, поки ми далеко не пішли, поясніть, будь ласка, що таке бойове тралення? Це означає, що, ну, за свідченнями самих же окупантів, що вийшли 3-4 морських тральщики, які вони застосували для того, щоб провести розмінування якраз акваторії біля Севастопольської бухти. І звісно, що ці міни, вони там не опинилися самі, а перед тим, ну, вони говорять про такий факт, що це відбулося 14 жовтня. А слід нагадати, що 11 та 13 жовтня севастопольці спостерігали вибухи, і в тому числі, ну, були певні ознаки того, що в районі якраз Севастополя діяли бойові безпілотні апарати, дистанційно керовані морські апарати. І тоді також було нанесено ураження одному з кораблів, а за іншими свідченнями і двом кораблям, які були якраз на рейді Севастополя. І тут не виключається, що якраз під час тієї операції, яка, ну, за певними ознаками могла проводитися групою морських дронів, і були поставлені в тому числі і дистанційно мінні засоби, спеціальні міни, які, ну, скажімо, загрожують окупантам і не дозволяють вільно діяти. І з цим також може пов'язувати те, що якраз окупанти прийняли рішення відвести свої найбільш цінні кораблі подалі, частину на східне узбережжя тимчасово окупованого Криму, частину до Новоросійського. І тоді ж вони, ну, стало відомо, що вони прийняли рішення про розбудову іншої бази вже на території тимчасово окупованої Абхазії. Пане Валерію, а скажіть, будь ласка, от умовно кажучи, чи можемо ми назвати от такий дрон для мінування на воді, ну, такою річчю, якою ми насправді можемо в перспективі пишатися? І як, на вашу думку, він вплине на хід бойових дій в морській акваторії Чорного моря? І як він додатково посилить нашу безпеку в цьому регіоні? Ну, слухайте, ми можемо говорити в цілому якраз про застосування морських дронів України, що це революційна така тактика, і якраз сили оборони України, вони якраз першими довели тактику застосування і якість оцих дронів до того, що вимусили флот повноцінний противника здійснити
ретирування на далі, подалі. І наразі ми можемо констатувати, що якраз тут ці дрони дозволяють контролювати північно-західну частину Чорного моря, і це вже дозволяє здійснювати економічну діяльність. І ми бачимо, що той же зерновий коридор, він запрацював, і наразі судна рухаються. І це в тому числі завдяки застосуванню цих морських дронів. Ми не були першими, хто їх розробив і застосовував, але довели до, скажімо, такого вже абсолюту. Пане Валерію, от так, ви сказали про те, що ми були першими, а от тут Росія напередодні минулого тижня ЗМІ країни-окупанта презентували публіці катер «Камікадзе», який називається «Адуванчик», який може там нести до 600 кілограм тротилу і долати понад 200 кілометрів відстані. От як, на вашу думку, це може змінити ситуацію? Можливо, ви вже бачили якусь інформацію про їх застосування? Ну, річ у тім, що це не перший катер, про який вони заявляють. Раніше ще вони заявляли про презентацію ще одного катера, який було показано на тому форумі, що вони проводили влітку. Однак наразі поки немає відомості про серійне виробництво, і вони заявляли, що про будівництво лише дослідної партії, там 10 одиниць. Однак слід зазначити, що противник тут слідує вже, скажімо так, мавпує те, що роблять Сили оборони України, і вимушений це робити. Однак слід зазначити, що для противника використання подібних катерів, воно матиме інше значення. І якщо ми боремося з ворожим флотом, не маючи власного флоту, використовуючи оці дієві засоби, то противнику ці катери застосовувати немає куди, лише для того, щоб тероризувати ті ж цивільні суда, які ходять якраз по звільненому тому каналу, який дозволяє експортувати різні товари з портів України. Почули. Пане Валерію, я вам дуже дякую за те, що долучились і допомогли нам зрозуміти от таку тему про морські дрони, як вона змінюється, ситуація на морі і в питанні використання, бачите, безпілотних морських вже тепер засобів. Валерій Рябих, директор з розвитку інформаційно-консалтингової компанії «Defense Express», був з нами на зв'язку.